Впродовж місяця Російська Федерація активно обстрілювала Миколаїв. Російські війська використовували проти мирного населення міста різну важку зброю. Ворог гатив із далекобійної артилерії, РСЗО, застосовував криваті ракети та касетні боєприпаси. Внаслідок обстрілів гинули та отримували поранення місцеві жителі. Найчастіше руйнувань зазнавали житлові квартали міста. Потужні вибухи в корабельному районі міста в день 1 червня. В результаті двоє жертв. Одна людина загинула на місці, ще одна в лікарні. Російські війська застосували проти мирного населення далекобійну важку артилерійську установку «Піон». З цієї артсистеми обстрілювали наступні дні. 6 червня зранку пролунало 4 потужні вибухи. Внаслідок обстрілів загинув чоловік. Тоді ще був пошкоджений будинок Олексія. Один зі снарядів вибухнув біля його паркану. Чоловік і досі з жахом згадує той день. Кришу. Це тент був даний Інгульським районом адміністрації. Його натягнули. Добре, що було немного в наличі листів. Закрылись окна, немного обрезалось. Ну, что-то подтекает. Я был госпитализирован через 3 дня после прилета. Вот. И неделю я лежал после операции. И вот через неделю приехал, вернулся в дом и продолжаю жить, восстанавливать. Ежедневно обстрелы каждое утро. Ну, сегодня в 5:15, могу сказать. Был подъем, и в трусах пришлось бежать в погреб, потому что не обстрел был, а сирена. Сирена. Сегодня тихо, обстрелов не было. Вот. Ну, вот этот вот страх от тогда, да, приходится бежать. 7 червня російські війська обстріляли місто Баштанку Миколаївської області. 4 ракетні удари прийшлись на житловий район та квартал місцевого самоврядування. Внаслідок обстрілів загинуло 2 людини. Електронної версії, да, а друкованих не друкують. 15 червня російські війська вели обстріл міста з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Важкі поранення отримала жінка. Тоді ж снаряд влучив у 4-поверховий будинок, зруйнувавши квартири до 2-го поверху. Я живу, тільки що я живу у главі, а це увесь ряд двокомнатний. І вони увесь ряд, їх тут нету нікого. Як вони можуть жити? Як там ні криші, ні потолка, нічого нема. Чергово російські війська обстріляли місто і вранці 17 червня. Внаслідок обстрілів загинуло 2 людини, ще 20 отримали тяжкі поранення. Серед пошкоджених квартири – помешкання Тетяни. Зараз жінка з чоловіком досі наводять у ньому лад. Розповідають, роботи ще багато. Криша знесло взагалі, нету криші. Бачите, тут теж все знесло. Двері всі теж знесло. Плітка відпадає, бо стіну повредила. Вот на плитка начинает отпадать. Пол плитку побило. Дверей нигде нет, окон нигде нет. Дырки закрываем, только снесло полностью. Это из соседнего будинку мы взяли перекрытие негодно. Тут как-то закрыли. Выбито было, 2 дверей было выбито. Лут-то лопнулся, это с куски взлепил. Оце так закриваємо. І якраз з дачі вернулися і застали тут. Зайти неможливо було. Потім це вже скільки? 12-й день це вже. Трішки вбираємо. Вже можна зайти. Тобто тут скло було вчити на повністю. Все. Поступити неможливо було. Того ж дня руйнувань зазнала і квартира Антоніни. Вікна ми не міняли, бо кожен день обстріли. А двері ті самі. У нас були старіші ті двері, желізні. Радянські, як говорять. Ну, визвали мастера. Ми заплатили багато грошей. 3000 гривень тільки за те, що він трохи їх вирівняв і поставив. Замок опять там поміняли, але він погано закривається, відкривається. І двері теж треба міняти. Важко, ну якщо кожен день 3 дні підряд. Це ж ви ж представляєте, морально. Це дуже важко. 22 червня Миколаїв обстріляли керованими ракетами. Загинула 1 людина. На приватному підприємстві сталася масштабна пожежа, яка тривала добу. Горіли цистерни з олією. Обстріли продовжували і наступні дні. Так, 29 червня армія Російської Федерації завдала ракетних ударів по житловому району міста. Влучили в багатоповерхівку. Станом на 30 червня відомо про 7 загиблих. На місці досі тривають пошуково-рятувальні роботи. В уцілілих квартирах люди продовжують жити. Нам можуть пропонуватися якісь спортзали, підлога, тому ми вирішили, що ми тут залишимося. Лишаємося тут вдома. Я живу в першому під'їзді, на 1-му поверсі. В моїй квартирі пошкоджень, на щастя, немає. В 6-й ранку почалося бух-бух десь там, далеко. Потім в 6:21 я була вдома в коридорі. Ну, так як нам советують все время, щоб ми були там, де 2 стіни.
коридорі я була, і в цей момент чоловік мені дзвонив з роботи, і пішов цей вибух, все затремтіло, все повідкривалося, вікна повідкривалися. Миколаїв та область під постійними обстрілами російських військ. Ворог використовує проти мирного населення різну важку зброю. Серед постраждалих є діти. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.